Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що потрібно приймати людей такими, якими вони є. А ще, будь ласка, напишіть свої коментарі та залишайте підписку. І напишіть, на які теми ви хочете поговорити. Сьогодні я хочу зачепити цю тему, тому що це дуже важливо в ці часи, які ми живемо. Приймайте людей такими, якими вони є. А в першу чергу приймайте себе такими, якими ви є. Я хочу вам сказати, що зазвичай, якщо вас щось дратує в людині, вам не подобається, то шукайте це також в собі. Це не просто ми так реагуємо, тому намагайтесь себе скеровувати в потрібний напрямок, щоб ви просто задумались, для чого вам ця людина, чому вас це дратує в цій людині, чому ви її не можете сприйняти так, якою вона є. Я хочу вам сказати, на прикладі, наприклад, Євробачення було нещодавно. Я вважаю, що було жахливо читати коментарі, бо ми хочемо також свою свободу, ми вільні люди, ми хочемо, щоб ми могли бути такими, якими ми є. Ми показуємо людям те, що я – це я, і я роблю так, як мені подобається. Але ми дозволяємо собі, що ми там зайшли в інтернет, почали щось коментувати. Це не дуже добре. Чому я хотіла сказати вам про Євробачення? Тому що на Євробаченні кожного року такі великі зміни можна побачити. І якщо ми порівняємо з, там, я не знаю, ну, наприклад, навіть ті 20 років тому, яким було Євробачення тоді, і яке воно зараз, які люди виступають, які тренди. І також це, я б вам сказала, всесвітні тренди, що зараз нам, навіть не знаю, як вам сказати, бо ця тема – це така, ну, на яку всі дуже велика боротьба на цю тему, тому що ЛГБТ або небінарні особи. Я просто не дуже розбираюся в цьому і не хочу сказати чогось зайвого. Наприклад, Швейцарія, вони отримали перемогу. І ви знаєте, якщо не читати усі коментарі, то ну, в нього є голос, в нього дуже гарний голос. Я його слухала також в інших уривках відео. І в нього є голос, але це людей не дуже зараз цікавить. Я вже в більшості випадках навіть не заходжу в коментарі, бо так виходить, що кудись, навіть не про Євробачення, але на інші теми або про інших людей, можеш зайти в коментарі, хочеш написати щось добре, там, який ти молодець, які ви молодці, яка ти молодець. Неважливо, кому ви збираєтесь писати. Хочеш написати якусь доброту, і тут починаєш читати це сміття, як всі незадоволені чимось. Завжди є якісь причини. Зробили там, я не знаю, побудували будинок, зробили зелений дах, не подобається. Зробили там, я не знаю, червоний дах, червоний теж не подобається. Люди, що вам подобається, що вам не подобається? У кожного свої смаки, і ми потрібні також приймати все це, свободу інших людей, приймати свою свободу, приймати свободу інших людей. Тому будьте добріші до себе. По-перше, до себе потрібно бути добрішими і до інших людей. Коли ви будете сприймати все таким, як є, то ви також здобудете більшу свободу для себе, до вас почне приходити інша енергія, бо
Уся ця боротьба, вона забирає енергію. По-перше, подумайте, для чого ви зливаєте свою енергію. Просто щоб з якоюсь там тіткою чи мужиком посваритися в коментарях, а потім сидіти і ой, щось недобре, щось там, я не знаю, голова болить або щось інше. Тому не привертайте великої уваги до всіх цих суперечок. Зосередьтеся на собі, на гарній енергії. Я не пам'ятаю, хто перший це сказав, але дуже багато разів чула, що кожного дня потрібно робити комусь комплімент. І це вам накопичує також енергію. Тому будьте добріші до всіх людей. Я розумію, зараз також важкі часи, і іноді ми просто дратуємось від 0 до 180 градусів, якщо щось пішло не так. Але, будь ласка, довіряйте Всесвіту, довіряйте собі. Все відбувається завжди. Відбувається, на жаль, якщо навіть якісь погані приклади, якщо погані ситуації відбуваються, на жаль, це все приводить до того, де ми повинні бути. І ви повинні також зосередитись, ви повинні прийняти. Я знаю, це важко приймати якісь ситуації або людей. Але якщо ви не навчитесь контролювати себе і вилучати більше добра, то до вас будуть приходити тільки негатив. Навчіться, будьте прикладом для всіх інших людей, щоб вони на вас дивились і думали, яка ж ви людина. Ви просто вилучаєте добро. І якщо бувають такі люди, я не знаю, як вам це описати, я не хочу зараз казати їхні імена, але коли просто до них звертаєшся або питаєш щось, вони відповідають в такому спокої, з таким добром, вони хочуть допомогти. І я розумію, це дуже добре. І коли спілкуєшся з такими людьми, то хочеш також більше допомагати людям, бо зараз вони потребують цього добра. Навіть якщо вони там не признають, от я там зараз посварюсь з кимось, з якоюсь тіткою, а потім мене це буде напружувати декілька днів. Тому не треба цього всього. Будьте лагідніші. І наостанок хочу вам сказати, що Інстаграм також дуже гарний приклад. Ось я хочу вам навести також приклад. Вчора я написала одному блогеру. Я не знаю, що вчора відбулося, але в мене бувають такі дні, що я не знаю, я дивлюсь когось і мені потім, та ні, не моє, я не можу сприйняти це за енергію, не моя людина. І я відписуюсь. А вчора я була підписана на цього блогера, і я так дивилася сторіс, і в мене на одному такому моменті так все прониклось, що ось все, я тебе приймаю, я приймаю тебе такою і себе такою, якою я є. Бо я знала на всі 100%, що те, що мені щось не подобалось в цьому блогері, то те саме не подобається і в мені. І вчора це було так для мене радісно, я просто їй написала, що без усякого зла я не та людина, яка буде там писати якісь погані слова, і навіть якщо мені не подобається, як хтось живе, я не буду це писати, я не буду про це розповідати, я не буду відповідати на історії. Особливо, коли я бачу, бувають блогери, там постять скріни, що хтось там написав, там, не знаю, не подобається мені твоя зачіска, на що такі нігті, на що там ще щось, і чому, і де, і як, і тому. Це не ваше життя, це їх життя, і вони вільні вирішувати так, як їм жити, так, як їм виглядати. І мені було
Дуже легко після цього, як я їй написала це, вона мені відповіла, що вона це розуміє, і в неї таке теж буває, що вона відписується, потім підписується, бо чогось не вистачає. Тому я не єдина людина, і 100% у вас теж таке було. Тому також признавайтесь собі в цьому. Мені дуже полегшило після вчора, бо я знала, що якийсь, як сказати, гештальт я закрила в собі, що стало на одну не проблему, але щось в мене змінилось. І я дуже рада цьому. Тепер хочу почути ваші історії. Будь ласка, підписуйтесь, залишайте свої коментарі. Мені дуже важлива ваша підтримка. І зустрінемось наступного разу. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного тижня, гарних вихідних. Ще зустрінемось.